хочу з вами наостанок трошки поговорити про безпеку користування інтернетом. Як ви вже всі чули, є така штука, як інтернет. Вона зараз доволі популярна. Якщо б ви подивились на цей графік, то тут видно, що, от, припустимо, в 2011 році сумарна кількість девайсів, які, в принципі, могли підключатись до інтернету, не перевищувала 5 мільярдів. Зараз, от там є 2018, вона так трошки-трошки зросла разів у 4. Ну і, як видно з цього графіку, буде продовжувати зростати в найближчі роки. В принципі, завдяки тому, що ці девайси зараз, які підключаються до інтернету, вони дуже портабельні, дуже доступні. Ми, всі любителі подивитись якийсь серіальчик, кіно, почитати книжечку, посваритись в коментарях на Ютубі, погортати меми. Зараз всі ці прекрасні речі ми можемо робити прямо в себе вдома, лежачи на затишному диванчику. Вони дійсно дозволяють нам творити такі великі речі, як, наприклад, гіфки з котиками. Але разом з тим, вони привносять в наше життя цілий ряд таких особливих суто мережевих загроз. В принципі, чому нам, звичайним користувачам, треба про це дбати? Існує така думка, яку можна виправдати, що, я, мовляв, не Джеймс Бонд, не якийсь шпіон, я нічиї нирки на Даркнеті не продаю, нічого забороненого не вживаю і навіть музику слухаю тільки через спеціальні сервіси підписок. В принципі, хай, якщо комусь цікаво, слідкують за моєю діяльністю в інтернеті. Але тут дуже важливо пам'ятати про те, що питання приватності в реальному житті і в інтернеті – це дуже важливий суспільний чинник. Тому що, по-перше, він регулює і обмежує владу офіційних органів. По-друге, він дозволяє людям створювати і контролювати власну репутацію. По-третє, він відповідальний за такий важливий соціальний механізм, як прояв довіри саме до тих людей, до яких тобі хочеться проявити довіру. Ну і по-четверте, він забезпечує вільне висловлення думок. Ми зараз живемо в такий період, коли дійсно визначається майбутнє питання приватності в контексті технологій. І як користувачі ми своїми діями і реакціями на політику різних компаній можемо впливати на те, як цей процес, в принципі, просувається. Тому, оскільки інтернет вже невблаганно стає нашою частиною життя, нам потрібно пам'ятати про потенційні небезпеки. Для звичайних користувачів ці небезпеки можна розділити на дві категорії. Перша – це дуже серйозні хакери, тобто кіберзлодії. Фактично, це фізичні особи, які здійснюють несанкціонований доступ у ваші системи. Друге – це не менш серйозна загроза, це монополії або просто великі компанії. Зараз склалась така ситуація, що ринок веб-послуг контролюється буквально декількома такими великими організаціями, і через те, що вони такі впливові, їх часом буває важко контролювати. Вони дуже люблять збирати, наприклад, дані про своїх користувачів і потім не розказувати, що вони там роблять з цим. Тож, перша категорія. Чуваки у чорних худі, існує такий стереотипний образ, хакери – це такі джентльмени, які сидять у напівтемних кімнатах і роблять кримінал. Насправді вони, звісно, виглядаються дуже по-різному, тут існує такий людський фактор, в них бувають абсолютно різні мотиви, це може бути або просто якийсь пранк, аж до тероризму. От є такий цікавий документальний фільм «414С». Він розповідає історію такого нетривіального кіберзлочину, який стався у Штатах у 80-х роках. Історія полягала в тому, що у 83-му році персональні комп'ютери у Сполучених Штатах – це була відносно нова штука. Для того, аби підвищити рівень технічної грамотності серед студентів і школярів, в школах і ВНЗ влаштовували такі собі курси з того, як користуватись персональними комп'ютерами. І були такі четверо пересічних юних джентльменів американських, Ніл, Тімоті, Джеральд і Джон їх звали, які, об'єднані любов'ю до персональних комп'ютерів, подружились, почали збиратись один одного вдома, вони собі там тусили, розважались як могли. І розважались вони таким чином, що просто методом рандомного перебору намагались підключитись до всяких випадкових систем і лишитись непоміченими. Таким чином, одного прекрасного дня вони легко і невимушено підключились до системи Лос-Алмоської національної лабораторії. Вона
нічим таким суттєвим не займалися, тільки розробкою ядерної зброї для Сполучених Штатів Америки. Вони собі там повидаляли якісь файли, трохи порушили роботу цієї системи і дуже швидко опинились в центрі уваги як і преси, так і спецслужб. Насправді, там все закінчилось доволі добре, нікого з них серйозно не звинуватили, і цей випадок швидше показав уряду штатів, наскільки незахищеними є в них об'єкти критичної інфраструктури. Стосовно другої категорії загроз – корпорації. Як я вже казала, ринок веб-послуг дуже монополізований. Як у будь-якій іншій сфері, це означає, що компанії настільки впливові, що можуть встановлювати якісь свої персональні стандарти і важко піддаються регулюванню. Дуже довгий час юридичні системи по всьому світу не встигали за розвитком технологій і не могли, в принципі, забезпечити якусь приватність достатньо звичайних користувачів. От, на щастя, у нас вже є такі позитивні зрушення. Як приклад, можна поговорити про нещодавно прийняту ініціативу в Європейському Союзі, яка називається GDPR, розшифровується як General Data Privacy Regulation. Ну і можна перекласти приблизно як збірка правил регулювання даних та приватності. По суті, це збірка дуже суворих законів, яка буквально насильно змушує компанії турбуватись про безпеку власних користувачів. Ви могли, в принципі, помітити, що останнім часом багато веб-сервісів, багато додатків сповіщали своїх юзерів про те, що в них змінюються певні положення в користувацькій угоді. Це саме завдяки GDPR. Дуже довгий час, чому були недосконалі всякі юридичні системи і закони, тому що вони базувались на анонімізації. По суті, компанії казали, ну да, звісно, ми збираємо дані про нашого користувача пана Василя. Ми дійсно дивимося, що саме, якими послугами користується пан Василь, які в нього інтереси, що його цікавить. Ми всю цю інформацію, звісно, зберігаємо, але це все окей, тому що ми не кажемо, що ця інформація стосується безпосередньо пана Василя. Ми кажемо, що це просто якась людина під рандомно згенерованим номером. Проблема в тому, що ця концепція сама по собі недосконала, бо вона не існує у вакуумі, і дуже часто цю зашифровану нібито інформацію можна деанонімізувати, співставивши її з якимись зовнішніми чинниками. Як приклад, у 2006 році ці двоє чудових джентльменів, Арвінд Нареньян і Віталій Шматиков, провели таке цікаве дослідження. В тому ж році Netflix, дуже відомий постачальник кльових серіалів, вирішив покращити свою систему рекомендацій. Для того, аби це зробити, вони оголосили конкурс і опублікували 10 мільйонів оцінок, просто виставлених там певним фільмам або серіалам, які поставили приблизно півмільйона їх користувачів. Вони так само зробили, що не вказали, хто конкретно ці користувачі є, і просто опублікували це під рандомними номерами. Арвінд і Віталій просто порівняли цю вільнодоступну інформацію з так само вільнодоступною інформацією IMDb, це також відомий сайт для оцінок і обговорювання кіно і серіалів. І таким простим чином, просто порівнявши ці рейтинги, вони змогли деанонімізувати більшу кількість цих користувачів. І таким чином показали, наскільки може бути недосконалою концепція анонімізації. Дуже важко насправді сказати, яке з цих двох загроз є більш актуальною для звичайних користувачів. З одного боку, звісно, коли є якесь втручання фізичної особи, це означає, що в тебе будуть безпосередньо якісь неприємності, або фінансові, або пов'язані з якимось витоком надто персональної інформації і так далі. З іншого боку, великі компанії, як я вже згадувала, розпоряджаються даними, які вони збирають буквально на свій розсуд. От, припустимо, в майбутньому вони можуть співпрацювати з владою і надавати їй інформацію про якісь наші особисті справи. На цьому графіку видно результати опитування, яке було проведено, знову ж таки, в Сполучених Штатах Америки, країні великих мрій і сенсаційних новин, аби дізнатись просто погляди на приватність жителів. От, власне, видно, що вони сказали, найбільше їм важливо
коли справа стосується приватності в реальному житті і в інтернеті, це контролювати, хто саме отримує про них інформацію. Також ділитись якимись конфіденційними штуками тільки з тими, кому вони довіряють. Ну і, звісно, унеможливити підслуховування або підглядання за їх особистими справами. Ну, тобто, в цілому, логічно, видно, що питання приватності хвилює американців, як, я думаю, хвилює людей по всьому світу. Проблема в тому, що те саме опитування показало, що ці люди вдаються тільки до таких от найпримітивніших способів захистити себе. Тобто вони, звісно, там чистять час від часу кукіс. Якщо вони знаходяться на якомусь підозрілому сайті, вони швидше за все не будуть лишати інформацію про свої банківські картки, вони не будуть використовувати e-mail, де є якась така персональна інформація про них, але вже до більш технічно просунутих засобів вони не доходять, на жаль. На цьому моменті я можу зрозуміти, якщо у вас постало питання, наскільки все погано і що, в принципі, з цим робити. Ну, і як в будь-якій сфері, тут важливо співставити свої надбання в плані комфорту і ефективності якихось повсякденних дій з потенційними загрозами. Саме тому, я думаю, що практичні рекомендації доцільно розділити по шкалі від безтурботного котика до Ернеста Хемінгуея. Якщо ви цілком звичайна людина, яка не займається там журналістськими розслідуваннями, не має на роботі справу з чутливою інформацією, не є публічною персоною, то я вас вітаю, ви можете себе дорахувати до безтурботних котиків. Для того, аби захистити себе безтурботним котикам, по-перше, треба заклеїти веб-камеру. Це звучить як доволі типовий такий параноїдальний прийомчик. Але насправді дійсно були випадки, коли кіберзлодії могли дистанційно підключитись до якихось персональних девайсів і спостерігати за людьми через веб-камеру. Ви можете, наприклад, заклеїти цю веб-камеру якимось дуже стильним стікером 15x4 і бути не тільки в тренді, а ще й обезпечити себе. Також потрібно використовувати двофакторну аутентифікацію, коли є така можливість. Двофакторна аутентифікація – це коли, наприклад, окрім паролі, вам треба ще надати свій відбиток пальцю або ввести якийсь додатковий пін-код, чи підтвердити вхід в обліковий запис на смартфоні і так далі. Також використовувати складніші паролі для своїх девайсів, для своїх мереж. В ідеалі вони мають бути не просто складні, а й різні для кожного облікового запису, ну, але хоча б не QWERTY або 1, 2, 3, 4, 5. Також потрібно бути обережнішими з громадським інтернетом, тому що якщо десь в публічному місці є відкритий Wi-Fi, це означає, що він відкритий не тільки для користувачів, а й, припустимо, для кіберзлодіїв. Тому в цьому випадку, коли ви десь там заходите в якийсь арт-простір на каву або поїсти бургер в маці, то краще не заходити в свої соціальні мережі. Ну, в крайньому випадку, якщо вам вже дуже треба перевірити, хто на вас підписався, то можна скористатися VPN-ом, ну і краще не робити ніяких фінансових операцій. Також треба пам'ятати про безпеку своїх портабельних девайсів, поставити складніший пін-код на смартфони або планшети, слідкувати за оновленнями системи і, в принципі, уникати додатків, які не опубліковані в офіційних маркетах. Якщо в цьому вашому житті все якось так не визначено, що ви десь посередині між безтурботним котиком і Ернестом Хемінгуєєм, то окрім тих методів, які я вже згадала, по-перше, можна шифрувати інформацію, яка є на ваших персональних девайсах. Це можна робити або за допомогою стороннього софту, або вбудованих функцій в системі. Також важливо користуватись VPN не тільки для ВКонтакті, але не користуватись безкоштовними програмами, тому що якщо ви користуєтесь безкоштовним VPN-ом, швидше за все, замість всіх інших компаній, компанія, яка постачає вам цю програму, буде збирати про вас персональні дані. Також можна користуватись браузерами на кшталт Tor, вони працюють приблизно як VPN, тобто перед підключенням вас до мережі шифрують всю вашу особисту інформацію. Якщо вже все дуже сумно і печально, то можна скористуватися сервісами типу Google Advanced Protection, які працюють теж за принципом двофакторної аутентифікації. В цьому випадку тобі видають такий набір фізичних ключів, ти їх синхронізуєш зі своїми пристроями і обліковими записами, і без них не можеш зайти, якщо щось. Якщо вас вже захопив шпигунський вир пристрастей, то заходи безпеки мають бути так само радикальні. По-перше, це air gapping, тобто створення повітряного проміжку.
По суті, це фізичне видалення апаратного забезпечення, яке дозволяє вашим комп'ютерам і мобільним девайсам підключатись до мережі. Для того, аби через ваш смартфон вас не могли підслухати або відстежити вашу локацію, можна скористатися кліткою Фарадея. Ну і також можна фізично, навіть не можна, а треба, якщо вже все дуже сумно, фізично видалити всі мікрофони і динаміки. Це працює за принципом «немає мікрофонів і динаміків, немає проблеми», вас неможливо підслухати в цьому випадку. Також можна пошукати жучки, ну і пам'ятати про те, що існують ще лазерні мікрофони, які можуть зчитувати резонанс, наприклад, з вікон, і таким чином підслухувати ваші розмови. Тому краще в голос просто не говорити про суперважливі справи. Насправді, останній варіант – це ще залізти під ковдрочку, тому що, крім психологічного заспокоєння, це ще непоганий спосіб уникнути підглядання. На цій прекрасній параноїдальній ноті я закінчую свою лекцію. Я дуже дякую вам всім за увагу. Спасибо.